Із 1 вересня Україна переходить на цифрове мовлення, за виключенням кількох областей, в тому числі прикордонних. Отже, коли відбудеться перехід на цифрове ефірне мовлення у Чернігові та області? Цим актуальним питанням була присвячена нарада-консультація для керівників органів місцевої влади та самоврядування. Представники Городнянського, Козелецького, Куликівського, Рібкинського та Чернігівського районів, а також Олешівської та Гончарівської ОТГ з'їхалися до Чернігівської райдержадміністрації, аби почути з перших уст про особливості переходу на цифрове мовлення і розповісти про наявні проблеми в зв'язку з цим переходом. Захід не перший в нашому регіоні. Він завершує цикл із 4 тематичних нарад-консультацій. Попередні пройшли в Ніжині, Мені та Прилуках. Роз'яснення щодо аналогового телемовлення та про час переходу на цифровий формат надала представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Чернігівській області Ірина Сенченко. Було засідання Національної ради, де Кабінет міністрів підтримав зміни стосовно прикордоння. Що це значить? Чернігівська область буде відключена від аналогового телебачення частково. Саме прикордоння, а такі передавачі в місті Чернігові, Корюківці, Холмах і Новгород-Сіверську, вони вимикатися не будуть. Мовлення продовжиться до кінця цього року. В Чернігівській області буде працювати 15 телеканалів. В самому місті Чернігові таких телеканалів буде 14. Це один телеканал, я вже про його сказала, Ніжинське телебачення. Корюківці – 4. В Холмах також 4. І в Новгород-Сіверську 3 телеканали. На нараді були присутні керівники чернігівських телеканалів. Кожен має свою глядацьку аудиторію, ліцензії на ефірне мовлення. Телеканал «Новий Чернігів» готовий перейти до цифрового формату, адже має ліцензію на 24 години мовлення щодня, але поки що працює і в аналоговому форматі. Якщо містяни не всі мають можливість приймати цифровий телесигнал, то жителі сільської місцевості тим більше, говорилося на нараді. За даними індустріального телевізійного комітету, в сільській місцевості на Чернігівщині до 50%, навіть не там про 10 мов нема, до 50% у сільській місцевості і у містах від 10, ця цифра коливається до 15% жителів до цих пір користуються аналоговим прийомом телепрограм. Тому вкрай важливо інформувати населення щодо термінів переходу з аналогового на цифрове мовлення. Про вибір необхідного для цього обладнання вважає Ігор Слезко. Департамент же проводить і роз'яснювальну роботу, і розповсюджує необхідну друковану продукцію. Діє відповідна гаряча лінія облдержадміністрації. В якій готовності приймати цифровий стандарт мовлення населені пункти області? Всюди по-різному. Готові приймати цифровий сигнал, проводити роз'яснювальну роботу і допомагати з інформацією щодо впровадження нової реформи. На соціалінії Недальчичі і так далі, це в основному дивляться білоруське телебачення, да, а воно не завжди об'єктивно. Повірте мені, обсуждаємо і стукаємо усі двері для того, щоб... Але сільські голови на місцях давним-давно цю всю роботу провели і люди готові. На заході детально інформували про переваги переходу на цифровий стандарт мовлення і про обладнання, необхідне для прийому цифрового телесигналу. Цифровий стандарт дає можливість на одному телевізійному каналі транслювати до 14 каналів. Друга відміна цифрового сигналу від аналогового сигналу – це можливість використання телебачення великої чіткості, HD-формат, 4K-формати, які зараз набувають популярність, і вже в продажу є телевізійні приймачі, які можуть забезпечувати таку якість сигналу. Головне – мати TV-тюнер або приставку, яка підтримує сигнал Т2 або сучасний телевізор. Користувачі вже кабельного, супутникового чи інтернет-телебачення це не стосується. Але ж багато людей похилого віку, соціально незахищених верств населення ще й досі не мають можливості придбати необхідні приймачі Т2. Тож на нараді це питання обговорювалося. На даний час державної програми безоплатного забезпечення громадян таким обладнанням немає. Така програма була кілька років тому. Але можна звернутися до органів місцевого самоврядування за місцем проживання з пропозицією реалізувати таку програму на локальному рівні за кошти місцевого бюджету.